мешканців і гостей Івано-Франківська 5 травня о 12 годині долучитися до соціального проєкту «Франкові читання». Можна буде читати твори на пам'ять, можна бути присутнім при цьому. Важливо бути небайдужим. Спадщина Великого Каменяра є актуальна завжди, оскільки це була людина, знала більше 15 мов, і філософ, і письменник, і громадський діяч. Людина енциклопедичних знань. Те, що він писав, те, про що він думав, про що розмірковував, воно актуальне і на сьогодні. Люди не міняються, наші гріхи ті самі, і наше бажання зробити звершення для батьківщини, знову ж таки, є вибором дуже небагатьох. Давайте брати приклад з Франка, ставати кращими, робити нашу землю, нашу батьківщину кращою, добрішою, відкритішою і сильнішою, звичайно.